Творча майстерня та утеплення приміщень. Завдяки проєкту програма малих грантів ПРООН, яка підтримує підприємців із кола внутрішньо переміщених осіб, свій бізнес-план вже найближчим часом реалізують Руслан та Світлана. Він із Горлівки, а вона з Алчевська. Помимо реставрації мебелі, я займаюся созданням арт-об'єктів. Тобто це всевозможні картини, ну, якісь вази. Мені би, звісно, було дуже цікаво рости далі, відкрити якусь велику майстерську в центрі з такими великими окнами, вітрінами. Утепление помещений сейчас это очень актуальная тема, потому что все борются за энергоемкость, за энергосбережение, поэтому это очень нужно. Вложенные деньги в такие проекты, они потом старицей купятся и позволят людям в дальнейшем экономить средства на отопление. Сферы работы, які обирають собі підприємці, найрізноманітніші. От развития какого-то там приусадебного хозяйства с использованием, кстати, там энергосберегающих и энергоэффективных технологий, заканчивая, ну, наверное, вот сферой услуг, то, к чему мы привыкли, к бытовым услугам, к салонам красоты, парикмахерским. Для Харківської області це вже третій етап вручення грантів. Договори про отримання коштів нині підписали 12 людей на спільну суму 1 мільйон 110 тисяч гривень. Види бізнесу абсолютно різні. Від салонів красоти до производства сирового козьего молока. Суми, які вони могли отримати в рамках нашого проєкту, від 50 тисяч гривень, якщо вони трудоустраювали тільки себе, до 225, якщо у них було 4 плюс трудоустроєних ліц. Тому що для нас дуже важливо створювати нові робочі місця в регіоні, тому ми так ранжували наші гранти. Тільки в Харківській області гранти вже отримали 25 осіб. Виділена сума сягнула 3 мільйонів гривень. Проєкт ПРООН реалізують за підтримки уряду Японії. Анна Черненко, Вадим Макарюк, Ігор Мельник, Вісті.